І знову ДТП за участю громадського транспорту. На перетині вулиці Чарівна і проспекту Моторобудівників дорогу не поділили Мазда і трамвай. 25-річний водій іномарки, повертаючи ліворуч, не пропустив вагон, що рухався у тому ж напрямку, повідомляють у прес-службі управління патрульної поліції. На винуватця аварії склали протокол, забрали права і видали тимчасовий дозвіл на керування.